Головний міліціонер області власноруч показує підлеглим прийоми рукопашного бою. Ми навчаємо особовий склад тим діям, які він повинен вміти при виконанні службових обов'язків. Наш особовий склад сьогодні стріляє із автоматів, гранатометів, кулеметів, пістолетів. Ми навчаємо прийому рукопашного бою, ми навчаємо особовий склад тактики дій при затриманні, ми навчаємо, як особовий склад повинен давати медичну допомогу. Моделювали і ситуації на блокпостах. Це огляд автомобілів, серед яких можуть ховатись озброєні сепаратисти. Попробували стрілкове оружие, такого, которого нету ще опыта стріляти. Вот. І є, що вже тепер показати личному составу на містах, обучити їх. Я вважаю, дуже полезно і дуже необхідно. Багато часу приділили вогневій підготовці, особливо з тих видів зброї, з якою міліціонери ще не мають досвіду поводження. Заліки з рукопашного бою також будемо, буде у нас там метання гранати і стрільба з гранатомета. Це все зброя дуже серйозна, тому дуже до вас всіх звертаюсь з проханням. Заходи безпеки перш за все. Кожен чоловік повинен зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. А для цього потрібні хоч якісь навики. Оці заходи, вони для особового складу важливі настільки, що в будь-якій ситуації ми зможемо зупинити ворога, дати йому достойну відсіч. Медики, що вже побували на Донбасі, показують, як надавати першу допомогу пораненим і в той же час самим не потрапити під вогонь снайпера. Міліціонеру в АТО треба багато чого знати і вміти. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.